спекотний вечір не завадив деяким миколаївцям дізнатися більше про історію свого міста. Які місця для авторської екскурсії обрав відомий миколаївський історик Валерій Чернявський? Далі у сюжеті. Збираються охочі до історичних розповідей біля монументу «100 років миколаївському футболу». Саме звідти починається майже двогодинний маршрут. Я дуже хочу побачити цю екскурсію. А чому? Ну, цікаво мені. Я дуже хочу щось новеньке знати. Ну, мені подобається вся група. І я думаю, що я дуже багато побачу і знаю, і буду потім продовжувати. Обране місце центрального стадіону не лише спортивне. Тут лишилася частина значного прошарку історії нашого міста. На ділі фактично це, можна сказати, істок Миколаєва, оскільки тут було розположено перше постійне поселення на території Миколаївського полуострова. Це Фаброва дача, яка 1774 року тут существувала. Тут же ж розположені унікальні спаски і істочники, які забезпечували міст питьовою водою. До того, як зазначає історик, Спаське урочище було центром культурного та світського життя Миколаєва до та після революційних часів. Маршрут пролягає через центральний стадіон, тож учасники екскурсії отримали чимало інформації щодо історії футбольного руху Миколаєва та тих, хто завзято його підтримував. Наступна зупинка – вулиця Спортивна. Где в свое время располагались дачи выдающихся горожан, богатых, состоятельных горожан. Путешествуем вдоль этой улицы до района турецкого фонтана современного, где сохранились остатки самого крупного спасского источника. Привернути увагу до несправедливо забутих історичних місць Миколаєва – мета змістовної вечірньої прогулянки із кандидатом історичних наук Валерієм Чернявським. Такі екскурсії планують робити регулярно. Ганна Бадіна, Наталя Приходько, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.